світова війна болем відзивається й понині. Адже територією України прокотилася війна двічі – від Берліну і до Берліну. На фронтах війни загинули майже 3 мільйони українців. 2,5 мільйони українців відзначено державними орденами та медалями, хто посмертно, а хто за свого життя. 2069 синів і дочок України стали героями Радянського Союзу. Тому й стоять обеліски воїнам тієї майже в кожному місті та селі. На них викарбовані світлі імена загиблих захисників для довгої пам'яті прийдешнім поколінням українців. Є обеліски, плити і колони, і урочисті квіти роковин. І хто ми є? Усі-усі мільйони, а хтось комусь однісінький, один. Тебе немає, але є мій спомин. І не згадаю, ні, я спом'яну, і спом'яну, і пом'яну, і ще не раз я війни прокляну. Біль війни спонукав тих, хто залишився живим, писати спогади про ті пекельні жахіття, про героїчні воєнні будні на багатьох фронтах Другої світової війни. Видано чимало книг за цією тематикою від тих, хто пройшов пекло війни та повернувся в повоєнний час, вчився, працював. Пам'ять про Другу світову війну не потьмяніє і не згасне. Донині живуть ветерани, свідки тих буремних років, книги, фото та фільми про болі та тривоги їх фронтових доріг. На землі зосталось їх так мало, вже стареньких, зболених, сумних. Пам'ятаймо подвиг ветерана і шануймо всіх іще живих. В зиму люту чи в весну духмяну, як зустрів, пошані зупинись. До землі вклонися ветерану, низько-низько вдячно поклонись. В небі вже душа його літа.
вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. Коли приходить час, герої не вмирають, вони завжди живуть. Себе я питаю, чого так рано йдуть? Чого так рано? Сестер, коханих, чекали і не дочекалися своїх синів, братів, чоловіків. У народі недаремно кажуть, що щас невладний над материнським горем. І скільки б не минуло років і десятиліть від того недільного ранку, коли пролунало страшне слово «війна», вони ніколи не принесуть спокою матерям, діти яких віддали найдорожче – життя у боротьбі з фашистськими загарбниками. Помилуй його, куле, обмини, невже тобі так хочеться убити? Він молодий, він ще нема жони, лиш батьківщину вміє він любити. Та батька матір, батько на війні, обом повоювати довелося. Ти пролети, свинцева, по стерні, зітни при стежці сонях чи колосся, ну зачекай, помилуй! Він іще зустріне у житті свою кохану. Не обминеш, то розсіче плече, він у шпиталі вигоїть ту рану. А куля пролетіла навпрошки, не слухала вмовлянь моїх проклята, і в саме серце влучила таки ще юного, безвусого солдата. Високу ціну заплатила Україна за перемогу та визволення Європи від фашизму. А ще слід додати мільйони інвалідів, удів, сиріт, скалічені людські душі, зламані долі. Герої. Вони вмирали за батьківщину у смертельному вирі боїв, у партизанських нерівних сутичках із карателями, у катівнях гестапо, у рідних хатах, охоплених вогнем, у річках і морях. Ми не все знаємо про них. Ще не всіх названо поіменно. Thank you.
коляда сидить, живані сорочки, кучеряві чуби, за дітей мати горда й щаслива була. Замовк гармат охриплий спів, кінець, і тиша оглушила людей, що звикли до громів. І всі звели до сонця чола, що довго снилось їм в імлі. І стало тихо так навколо, немов би не було іще ніколи такої тиші на землі. Боже, заради життя на землі збережи своїх дітей. Пошли на нашу рідну землю мир і спокій. Світла пам'ять про всіх полеглих у кровопролитних битвах, загиблих у підпіллі,
на окупованій території та на чужині, у канцтаборах і на каторжних роботах. Завжди житиме в наших серцях. Низько вклоняємось та висловлюємо щиру вдячність ветеранам війни. На Миронівщині їх залишилося 7. Слава визволителям України! Нам є, що берегти, Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є, що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. Прийде грізний час.